35-й випуск серії «Між Карпатами і Татрами». Повість Петера Карпінського «Тітка Агата та її котяча сімка» презентувала на філологічному факультеті УЖНУ. Це дитяча книга словацького автора, яку переклали українською мовою. По-перше, український читач познайомиться із дитячою творчістю наших найближчих сусідів. Словаків, це по-перше. По-друге, книга зроблена дуже гарно, там половинка на словацькій мові і половина українською мовою. Тобто ті, хто вивчають словацьку мову, мають таку можливість опанувати її, читаючи цю книгу. Книга корисна та цікава не тільки для тих, хто вивчає словацьку мову. Вона навчає читача добру, розширює кругозір та прививає моральні цінності. Книга надзвичайно доречна, мені здається, в наш важкий час, тому що це книга про любов до тварин, любов до життя, любов до людей. Це книга від року і до ста, і в ній знайдуть те, що їм подобається і діти, і дорослі, і ті, хто люблять котів, і ті, хто люблять літературу, і ті, хто люблять дитячу літературу, тому що тут є згадки і про Андерсена, і про Червону шапочку, і про Білосніжку, і про Робінзона Крузо. Вона налаштована на читача різного віку, різної начитаності, і вона дуже гарна, життєрадісна, світла книга. Повість розповідає читачу про тітку Агату, власницю сімох котиків. Працювала над перекладом доцентка кафедри словацької філології Тетяна Ліхтей. Я звернула увагу на цей твір у тяжкі ковідні часи. У всіх була депресія, були втрати і хотілося якогось позитиву. От. А Петра Карпінського ми знаємо як нашого колегу, це завкафедрою словацької мови з Пряжівського університету. Ось тому ми і вирішили звернутися до його творчості. Творчість відомого словацького письменника Петра Карпінського вивчають студенти на курсі «Актуальні проблеми сучасної словацької літератури». Але там речі серйозні. Хотілося чогось такого дуже доброго, оптимістичного, дещо наївного. От. І тітка Агата, яка любить котів, от, виявилася саме тим, що нам було необхідно в цей час. Воєнні реалії внесли свої корективи і в сферу книговидання. Зокрема, виникли проблеми з фінансуванням проєкту. Адже після повномасштабного вторгнення основний напрямок роботи – допомога нашим бійцям. Але я вважаю, що книжковий фронт – це теж є великий фронт, який допомагає боротися. І це наше слово рідне, яке ми ширимо. Воно є не меншою зброєю, ніж кулемети, автомати і так далі. От. Було легко у тому плані, що генеральний консул Словацької Республіки Павел Паніс виділив нам кошти. А коли ти маєш кошти, ти можеш знайти прекрасну команду. Частиною талановитої команди стала художниця Людмила Корш-Радько. Вона працювала над ілюстраціями. Я навіть рада була цій в наш такий час. Знаєте, це такий як релакс був, коли ти маєш якусь хорошу, приємну роботу і маєш час їй віддатися, переключитися з новин, які були. Це ще була весна, початок воєнних дій. Так що робота йшла для мене легко. Легко, тема приємна, надзвичайно текст надихав. Ілюстраторка зобразила головних героїв сімома котиками. Кожен з них особливий. Це такий процес, що ти читаєш текст, і ти повинен, ну, так як ще немає ілюстрації, я там перша, да, мене був простіше, бо важче, коли вже хтось створював до тебе ілюстрації, наприклад, ти якусь робиш ще одну ілюстрацію. Тому просто треба було увійти в образ, да, уявити, скажімо так, включити уяву і уявити їх. Уявити от їх, щоб вони були цікаві не тільки мені, а й, ну, читачам. На презентації був присутній сам автор повісті «Тітка Агата та її котяча сімка» Петер Карпінський. Він доєднався до заходу в режимі онлайн.